Жовто-синя символіка прикрасила міський парк та головну площу Краснограду. А красноградці вдяглися в ошатні вишиванки. Місто та район святкують 25-ту річницю незалежності України. Цьогоріч свято відкрила новоутворена молодіжна рада міста Красноград. Окрім святкової програми з конкурсами і танцями, хлопці та дівчата проводили благодійну акцію. Ми допомагаємо самим больним людям, які у нас знаходяться на ліченні. Ми даємо вот такі от браслетики тим, хто положить якусь определену суму. Сума не важна, тобто скільки хто може, гривню, 10, 15, 20 гривень. Я люблю Україну. Українці дуже добрі люди. Я люблю українські пісні, танці та українську мову. Я хочу побажати українцям всього найкращого, гарного життя та щастя. А на головній площі міста гарний настрій гостям свята дарувала команда КВН «Драсті». Команда утворилася у Харкові близько року тому за підтримки голови Красноградської райдержадміністрації Євгена Третьякова. І наразі входить до складу Харківської ліги КВН. Хотелось бы поздравить с этим великолепнейшим днем. Желаю так, чтобы наши города дальше процветали, чтобы у нас наконец-то был мир, и чтобы Украина процвела и стала одной из лучших держав во всей вселенной. Головним святом держави красноградців привітали керівники міста і району. Дощ дорогу. На наступні 25 років – це хороший знак. Значить, у нас ще все впереді, значить, ми ще багато що зможемо доказати собі, своєму государству, всьому миру, всім. Сонце, ой, то моя, приємним подарунком для жителів міста та району став святковий концерт. День незалежності до Краснограду завітали співачка Натаніка та група Velvet Band. Я зараз просто була на сьомому небі від цієї публіки, від горожан, які прийшли відпраздновати шикарний праздник, наш любимий, наш найголовніший праздник країни. І я думаю, що я сюди повернуся ще багато разів, тому що я влюбилась в цей город. Протягом всього вечора на центральній площі Краснограда панували святкова атмосфера та гарна музика. Дощ і прохолодна погода настрій не зіпсували, ділилися враженнями гості свята і бажали Україні щастя та мирного неба. Щоб у всіх людей все було добре, всі були щасливі. Я бажаю миру, злагоди і процвітання. І я пишаюся тим, що я українка. Щоб не було війни, ось, желаємо, звісно. Щоб було сюди мир над головою.